Нічне жахіття росіян. Зброя для ударів по глибокому тилу ворога. І знищувач буків, тріумфів і командних пунктів. Що собою являє американський «Хаймерс» і як він допомагає Україні на фронті? Дивіться далі. На цих супутникових знімках наслідки одного із перших ударів західною зброєю по російській території. Бачимо знищені дві пускові установки та пошкоджений командний пункт російської системи протиповітряної оборони С-300 або С-400. В прицілі опинились об'єкти у Білгородській області РФ. Ворожі установки базувалися у 60 кілометрах від лінії фронту, що на Харківщині, та у 80 від обласного центру. І це ті відстані, що під силу навіть недалекобійним ракетам «Хаймерсу». Яку зброю використовують у ці РСЗВ і які відтинки можуть долати її ракети? Та зрештою, як влаштована ця система, розберемо все просто зараз. «Хаймерс» – це американська високоточна та високомобільна артилерійська ракетна система залпового вогню, тобто одночасних пострілів. Вона працює за принципом «стріляй і тікай». Ця американська РСЗВ досить новітня. Вона почала розроблятися у 1982 році, а була взята на озброєння Сполученими Штатами Америки наприкінці 90-х. Виробляє її корпорація Lockheed Martin. Це одна із топових компаній, яка спеціалізується на авіабудуванні, виробництві космічної техніки, суднобудуванні і виготовленні військової зброї та техніки. «Хаймерс» призначений для ураження артилерійських систем ворога, його засобів протиповітряної оборони, вантажного транспорту, бойових машин і бронетранспортерів, а ще вона може надавати вогневу підтримку своїм підрозділам. Ця американська машина є надзвичайно спритною. Її підготовка до стрільби триває близько хвилини, все завдяки тому, що реактивні боєприпаси на момент прибуття на вказану точку вже перебувають у пусковій установці. Всередині спеціальних капсул 6 некерованих снарядів класу MLRS. Ракети для «Хаймерсу» можуть мати різну дальність польоту. Мінімальну у 32-45 кілометрів мають некеровані снаряди М-26, ракети GMLRS за різними даними влучають у ціль на відстані 70-85 кілометрів. Також «Хаймерс» – це та машина, з якої випускають «Атакамс», що можуть летіти на відстань до 300 кілометрів, тобто у глибокий тил ворога. Але найпотужнішим зразком в арсеналі «Хаймерсу» є оперативно-тактична ракета PRSM, яка здатна пролетіти майже 500 кілометрів. На озброєння США цей боєприпас мав надійти минулого року, а перше його удосконалення заплановане на 2025. Керувати пусками можна як із кабіни, так і за допомогою виносного пульта. Що цікаво, що спершу «Хаймерс» розроблявся на гусеничному шасі і мав свій серійний номер М-270. Але згодом гусеничний хід замінили колісним, і саме це дало системі ще більшої мобільності і спритності, а також можливість долати рельєфний ґрунт. Простими словами, машина стала набагато легшою, ніж її попередня версія. І час зупинитися на тактико-технічних характеристиках цієї РСЗВ. Отже, вага машини 16 тонн, довжина 7 метрів, ширина майже 2,5 метри, висота 3, екіпаж 3 людини, машиніст, навідник, командир.
Але в екстремальних умовах може впоратись і одна людина. Калібр зброї 227 мм, кількість боєприпасів 6 керованих і некерованих ракет типу МЛРС або ж одна оперативно-тактична балістична ракета «Атакамс». Максимальна швидкість бойової машини по шосе 85 км на годину броня захищає від легкої стрілецької зброї та уламків. Перше бойове застосування «Хаймерс» відбулося в Афганістані у 2001-му, і пізніше він брав участь в операціях проти талібів. Далі, у 2018-му реактивна система була застосована і в Сирії. А з червня 2022 року «Хаймерс» з'явився і на озброєнні України. Спочатку до систем партнери передали лише ракети малої дальності, що здатні вражати цілі тільки в межах України, включно із захопленими територіями Луганської і Донецької областей, а також Кримом. Нині ж до цих установок ми отримали і далекобійні снаряди. Перше бойове хрещення «Хаймерс» в Україні було вже наприкінці червня 2022 року. Саме тоді у тимчасово окупованому Перевальську, що на Луганщині, пролунали надпотужні вибухи. Українським оборонцям завдяки успішному застосуванню «Хаймерс» вдалося розібрати на друзки російські склади із боєприпасами. Причому тоді кадри уламків від ракет «Хаймерс» почали публікувати самі ж загарбники. Саме завдяки «Хаймерсам» сили оборони України завдають руйнівних ударів по аеродромах ворога, зокрема у тимчасово окупованих Бердянську і Луганську. І відповідно знищують дорогезну військову техніку, до прикладу, ті ж самі бойові гелікоптери ворога. Слухай, кашку пожгли походу. Слышь, нихуя прицельно так-то, пи***ц. Нині «Хаймерс» допомагає нашим військовим нищити як живу силу загарбників, так і їхні склади зі зброєю і технікою. І нещодавно Київ отримав довгоочікуваний дозвіл від Вашингтона бити американською зброєю по російських тилах, причому не лише у прикордонній зоні агресорки, тож запальні та яскраві літні ночі у росіян, напевно, ще попереду. Росіяни на фронті по-справжньому полюють за цими системами. Тому нашим оборонцям доводиться їх ретельно маскувати і приховувати. Українські екіпажі «Хаймерс» працюють переважно вночі. Усе для того, аби мінімізувати можливість виявлення їх російськими дронами. Через декілька хвилин після пострілів військові на великій швидкості залишають займані позиції та ховають системи у надійні місця дислокації. І тут варто відзначити, точність, швидкість і дальність «Хаймерс» – це те, чого завжди потребувала Україна, але не те, що мають радянські системи. З початком застосування ЗСУ «Хаймерсів» удари в бік противника стали ще більш точними. До всього, «Хаймерс» у порівнянні з радянськими реактивними системами залпового вогню має значно тихіший постріл. Утім, аби стримувати росіян від ще більшого просування вглиб, нашим бійцям потрібно значно більше таких систем, ніж є сьогодні. До всього, ця американська РСЗВ через швидкий і потужний запуск своїх ракет доводить безпорадність новітніх російських «Тріумфів». А це означає, що позиції загарбників завжди під загрозою. Сподобалось це відео? Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи, а з нас – новий огляд техніки, яка є на озброєнні наших сил оборони.